Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Режиму тиші бойовики на сході України не дотримуються, повідомляють у штабі АТО. Позиції українських військових в районі Авдіївки обстріляли з великокаліберної артилерії, танків, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Бойовики гатили по всій лінії розмежування. Загалом зафіксовано 78 обстрілів. Одного українського військового поранено, а у Курдюмівці на Донеччині загинув 15-річний хлопець. Допомагати постраждалій авдіївці продовжують і нині. Буковинські волонтери днями відправили 2 тонни гуманітарного вантажу в цей населений пункт. Більша частина – це одяг, продукти харчування та медикаменти. У координаційному штабі допомоги воякам твердять – на передовій необхідні теплі речі та засоби обігріву. Були дзвінки, телефони від хлопців. За різкого похолодання велика кількість бійців мали обмороження. І просили змінне взуття, а також тепле взуття. Нам завдяки раніше отриманих там 100 доларів від пана Володимира, ми їх еквівалентно 2800 гривень врахували, ще 1200 доклали з каси і закуплено 40 пар бурок. Ще попросили теплих рукавиць. Тому звертаюсь до чернівчан, бізнесменів міста, небайдужих буковинців. Будь ласка, якщо є можливість, приносьте. На Буковині знову справжня зима. Похолодання, снігові замети та ожеледиця. Чернівчани скаржаться на роботу комунальників, а ті, у свою чергу, запевняють, що все розчистять. Неприбрані від снігу вулиці та узбіччя знайшла і Вікторія Лупай. Всю ніч з 6 на 7 лютого Чернівці замітало снігом. Працівниця ЖРЕПу Антоніна Васильівна каже, вже від 5 ранку на ногах. З 5 години ранку і зараз до 12 години, потім поїсти і назад. Тобто цілий день? Цілий день, так. Да. Так сніг розчищає? Так, да, мокрий, тяжкий, ну що робити, наша робота, мусимо. На центральних вулицях міста працює і спецтехніка, яка розчищає тротуари від снігу. Втім, після такого прибирання чернівчани все ж беруть до рук лопати. Пан Віктор певен, комунальники борються з негодою неякісно, а тому вирішив допомогти жінці, яка відкидала сніг поблизу аптеки. Це показуха, бо це перший раз в цьому році. Правильно чи ні? От, з аптеки працівник, перший раз. Ну нехай буде, хоч що, то нехай хоч показують, але нехай прибирають, допомагають. Ось ці чоловіки теж долають наслідки негоди самостійно, адже кажуть, не мають навіть куди припаркувати автомобіль. Так? Наш магазин тут. Ми маємо можливість припаркуватися, коли тут почищено, але ніхто за нас це не зробить. Ми вже тут 4 роки, весь час чистимо тільки ми. Навіть не тільки на тротуарі, але й на дорозі. Ось це типові Чернівці після снігопаду – вулиця Мізюна. Тим, хто мешкає у цьому районі, пощастило менше, аніж тим, хто проживає у центральній частині міста. Тротуари тут належним чином не розчищені та не посипані. На дорогах така ж ситуація. Єдині, хто хоч трішки радіють негоді – таксисти. Кажуть, клієнтів побільшало. Втім, є й інший бік медалі – пересуватися дорогами, які вкриті сніговою кашею, складно. У мене хороша резина. Мені повезло, так. Да. Попри всі нарікання, комунальники зазначають, працюють наповну цілодобово. Все зразу такою кількістю двірників не можна прибрати. Тобто це сьогодні-завтра це ще буде ліквідовуватися. Багато машин вже понапаркованих, трактор, що з 6 ранку зміг по дорогах прибрати, то прибрав. Було задіяно 23 одиниці спецтехніки і 25 чоловік. В період снігопаду з вечора до ранку було використано солі 64,5 тонни. Було здійснено 71 виїзд. В першу чергу це тролейбусні маршрути. У Центрі гідрометеорології зазначають, негода на Буковині ще протримається. 7 та 8 лютого очікується похолодання, сильний сніг, хуртовина та навіть сходження лавин у гірських районах області. Тому рятувальники, котре нагадують буковинцям, аби ті були обачними. Обмежитись виїзду власного транспорту, також не робити далекі поїздки і обмежити маршрути в гірською місцевістю. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Розвантажити громадський транспорт та звільнити місто від заторів.
Для цього в першу чергу необхідно визначити найпопулярніші маршрути містян. Додаток до смартфонів, який дасть змогу прослідкувати за пересуванням усіх учасників дорожнього руху, нині презентували у Чернівцях. До дослідження транспортної інфраструктури міста можуть долучитись усі бажаючі. Для повноцінного результату важливо, щоб учасниками стали різні учасники дорожнього руху – велосипедисти, автомобілісти, громадяни, які користуються громадським транспортом. Розробники гарантують конфіденційність усієї інформації. Ми пропонуємо всім людям скачати собі на телефон, на смартфон, всім чернівчанам спеціальний додаток «Modelizer», за допомогою якого вони зможуть відстежувати свій рух протягом дня. Крім того, додаток буде визначати так само, яким чином люди рухаються по місті. І, власне, потрібно щонайменше, щоб 10 днів кожна людина, кожен учасник проєкту відслідковувати, відстежувати свій рух. І після того ми отримуємо комплексно дані щодо руху чернівчан. Ці дані дадуть змогу отримати повну картину завантаженості громадського транспорту на основних маршрутах нашого міста. Для того, щоб планувати міську інфраструктуру, щоб планувати дорожню інфраструктуру, розв'язки, маршрути громадського транспорту тощо, ми так само повинні дослідити власне питання, як і куди рухаються чернівчани. Такі дослідження проводитимуться і в інших містах нашої держави в рамках проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Учасники дослідження наприкінці отримують цінні призи. Максим Калінчук, Марина Беличева, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На Кіцманщині у зв'язку з нововведенням законодавства з початку року 276 фізичних осіб-підприємців позбулися свого статусу. Натомість відкрили власний бізнес лише 30. Про це телефоном розповіла журналіст Галина Скулеба. З початку року у Кіцманському районі припинили підприємницьку діяльність 276 осіб. Одночасно за цей же період, як фізичні особи-підприємці, зареєструвалися 30 наших краян. Це винятково ті, хто за видом підприємницької діяльності підпадає під першу групу спрощеної системи оподаткування. Такий підприємець має щомісяця сплачувати 672 гривні відрахувань. До видів діяльності, які оподатковуються таким чином, належать приватні підприємці, які здійснюють продаж на території ринків та перукарів, які працюють у перукарнях. Інші приватні підприємці зобов'язані згідно з новим чинним законодавством сплачувати на місяць близько 1300 гривень, в залежності від групи оподаткування. Серед позитивів нововведення – зменшення кількості так званих сплячих ФОПів, які наче зареєстровані, але через відсутність прибутку не сплачували жодних стягнень. Тепер вони або припинять підприємницьку діяльність, або обов'язково платитимуть 704 гривні щомісяця, незалежно від того, мали вони прибуток чи ні. У нашому районі закрили підприємницьку діяльність понад 500 осіб. Через пічку згорів магазин. У Дубівцях Кіцманського району загорілося приміщення торгового залу магазину. Про це рятувальникам повідомили місцеві жителі. У будівлі зберігалися легко займисті речі, тому вогонь швидко поширився по кафе-магазину. Загалом вогонь охопив 200 метрів квадратних. Аби ліквідувати пожежу, залучали кіцманських та чернівецьких рятувальників, а також місцеві пожежні команди. Попередньою причиною пожежі є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 85 ящиків сигарет на понад мільйон гривень виявили в приватній садибі у Чернівецькій області в рамках кримінального провадження в одному із приватних помешкань селятина. Спільною міжвідомчою групою правоохоронців області було проведено санкціонований обшук жилих та нежилих приміщень. В результаті правоохоронці виявили 85 ящиків сигарет, які планували переправити до сусідньої Румунії. Сума вилученої продукції склала 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тривають слідчі дії. Про це повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону. І до інших тем. На Буковині планують створити ще кілька опорних шкіл. Це передбачено реформою, яка триває в галузі освіти. Створення закладів такого типу має покращити якість навчання та знання учнів, переконані в обласному департаменті освіти і науки.
Практику створення опорних шкіл запровадили торік. Це спричинено тим, що у багатьох селах у школах навчаються лише кілька десятків дітей. Це позначається на якості освіти, окрім того, є фінансовим тягарем. У 2016 році у Чернівецькій області створили 3 опорних навчальних заклади з 6 філіями. 1 вересня розпочалось навчання у новоствореній Мигівській опорній школі. Наприкінці грудня 2016-го там відкрили басейн. Директор Мигівського навчально-виховного комплексу Іван Кравчук зазначає, вже мають позитивний результат. За цей період зробили вентиляцію. Зробили у понеділок перший пробний такий заплив. З одного класу було 12, з другого 18. Це післяурочний час, гуртковий. Для дітей, котрі до нас прибули, плюс у чому? У тому, що їх графік руху автобуса, у нас автобус весь час з тих сіл з Великого їхав. Але ми змінили їх режим руху автобуса. Діти, які прибули до нас з 5-6 клас, що виховувати у багаточисленому класі, а що де 5 учнів, 4 – то є велика різниця, тому що тут і колективізм, і зразу мають на кого брати приклад, і участь у позакласних заходах. Тут є філіал музичної школи, є спортивна школа, є карате займаються хлопці, діти, вони зайняті післяурочний час в гуртковій роботі. Це плюс для дітей великий, з малочисленої школи. І пів четвертої вони їдуть додому автобусом нашим шкільним, який ми маємо вже 5 років. Нам не купували автобус. Цьогоріч на Буковині мають створити ще кілька опорних шкіл. Такі заклади з'являться в Кіцманському, Кельменецькому та Винницькому районах. Ми маємо підтвердження про створення ще 3 опорних навчальних закладів. Рішення надані. Це Драчинецький загальноосвітній навчальний заклад в Кіцманському районі, а філією планується реорганізувати філію стану Новодрачинецький. Новодрачинецька школа. Також ми маємо Киселів Борівці, Киселів школа 1-3 ступеня як опорна. Також плани утворити Вашківецьку школу, Вашківецький загальноосвітній навчальний заклад 1-3 ступенів як опорний заклад. Однак перш ніж ухвалити остаточне рішення, будуть радитися із громадою, переконують чиновники. Населений пункт, в якому створюється опорна школа в перспективі, то реакція позитивна. А от у сусідньому селі скоріше негатив йде від педагогічних працівників, ніж від жителів села. Тому це питання ми вирішили відкласти чуть-чуть і залишити на загальносільські збори. Ми плануємо їх провести у березні місяці. Для того, щоб діти могли дістатися до опорних закладів, потрібні шкільні автобуси. Торік купили 15, але цього недостатньо, тож Департамент освіти і науки звертатиметься до обласної ради, аби продовжити співфінансування придбання шкільних автобусів. Максим Калінчук, Христина Петренко, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». 22 діток із села Кримське, що на Луганщині, нині прихистили і прийняли у Чернівцях. Їм досі сняться бомбування і чується стрілянина. До мирної України звикнути дітям зі Сходу допомагають прогулянки містом. Тепер вони мріють не про іграшки чи про гаджети, а про спокій та мир. Доїхали, дуже гарно доїхали. Дуже тепло було в одязі, діти не зберзли нічого. Із гарним настроєм вони забувають про війну. Понад 20 дітей різного віку вперше приїхали на Західну Україну. Враження від мирних Чернівців потроху витісняють спогади про обстріли і постійний страх. Ну, плохо, да. В підвалі сиділи, жбанки сипались. Градами обшивали село. Ну, і ми були от в селі, все одно били теж. Діти із Кримського, Луганської області. Їхнє село в останні кілька тижнів активно обстрілювали бойовики. А тому заради безпеки чернівецькі волонтери спільно із благодійниками організували їм поїздку на мирну територію. Дітки їх тоді радо зустріли, ми звідси вони передали гостинці від Буковини, але на превеликий жаль в п'ятницю з'ясувалося, що за рахунок того, що всю ніч були обстріли, школа пошкоджена частково, дітям немає де навчатись. Ми наважились спробувати прийняти цих дітей у себе в Чернівцях на Буковині. Директор Кримської школи зізнається, вчитися тоді було дуже складно. Тому батьки цих діток на ініціативу волонтерів відреагували позитивно.
Важкувато нам навчатися в таких умовах, ви знаєте, трошки. Так, ну діти вже звикли, ми вже так не звертаємо уваги, якщо такі обстріли сильні. Ну обстріли, знаєте, такі вони к вечору, там вночі, в день, от коли заняття йдуть, такого в нас там, ми це чуємо, там воно ж до нас, ми чуємо. А ще пані Ірина додає, дітям корисно дізнатися про Чернівці та Буковину, людей, які тут проживають, та й просто розвіятися. Дуже красивий город. Я навіть, ну, я тільки в п'ятницю почула, що сюди поїдемо. Вони проживатимуть в інтернатах та навчатимуться. За словами волонтерів, діти перебуватимуть на Буковині, поки не стабілізується ситуація в їхньому регіоні. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». 7 лютого – Всесвітній день безпеки в інтернеті. Його започаткували у 2004 році за ініціативи організації InSafe задля поширення знання про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій для дітей та молоді. Що про безпеку в мережі знають чернівецькі школярі, цікавилася Альвіна Абрамчук. Важко уявити життя сучасної людини без інтернету. Ми знаходимо потрібну інформацію, працюємо, спілкуємось на відстані, проводимо вільний час. Але світова павутина має небезпеку, особливо для дітей. Відео і фото еротичного змісту, незаконний контент, розголошення приватної інформації. Тому учням на уроках інформатики проводять лекції з безпеки в інтернеті. Про те, як безпечно себе поводити, які ситуації можуть виникнути, як себе в тих чи інших випадках вести. З мамочкою, навіть з 2 класу маленьким дітям говорю, до 11 класу. Діти не стали активно заводити акаунти в соціальних мережах. І звідси пішла, ну, така велика-велика проблема. Щодня діти проводять в інтернеті близько 3 годин. Здебільшого спілкуються у соцмережах та грають в ігри. В інтернеті я сиджу близько 2-3 годин. Це потрібно для школи. Нам на історії, по географії задають робити різні повідомлення. І, звісно, без інтернету тут не обійтись. Ігри. Сидимо в соцсетях. Не треба просто на сайти різні заходити і не виставляти свою інформацію в соцсеті, не виставляти головну свою інформацію, не виставляти номер. Діти кажуть про те, що в інтернеті можна натрапити на шахраїв та навіть злочинців. Знають, на щастя, лише зі слів вчителів та батьків, тож дотримуються певних правил. Можна натрапити на, наприклад, людей, які викрадають дітей. Тому не треба викладати там в соцсетях, наприклад, свою інформацію про себе дуже багато. І не лізти на незнайомі сайти. Не можна опубліковувати фотографії, не треба писати, де ти живеш, свій номер телефона. Дуже багато є хакерів, які зламують твої сторінки і знаходять тебе по геопозиції. Щоб вберегти дитину від зловмисників, фахівці радять батькам більше розповідати про небезпеку в інтернеті, переглядати сайти, які відвідує син чи донька, та вімкнути у антивірусній програмі батьківський контроль. А ще краще більше спілкуватися із дітьми, проводити час разом, не віртуально, а в реальності. Альвіна Абрамчук, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».